Вітаю! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про медичну реформу у дії. Співрозмовник наш сьогодні Вікторія Лані, заслужений лікар України, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги у Мукачівському районі. Мої вітання! Доброго дня! Почнемо із реформування медицини. Як реалізуються на Мукачівщині саме основні засади медицини? Ну, однозначно, ми до цього питання підійшли дуже відповідально і, знаєте, так, із обговоренням на всіх рівнях і влади, і депутатським корпусом, і сільськими, і селищними радами. Чому так я це серйозно взяла і глобально підійшла до цього питання? Тому що я мушу знати думку, я мушу рахуватися з цією думкою, однозначно цю думку я маю обговорити зі своїми колегами, підлеглими, для того, щоб перехід у реформування галузі охорони здоров'я на першому рівні він пройшов, як на мій погляд, як лікаря, як керівника, як професіонала, не так важко і не так страшно, як це на перший погляд ми бачимо. Це є дуже відповідальна процедура, дуже непроста. Це робиться в такому глобальному масштабі на Україні вперше. І многі речі нам треба з нуля починати. А саме, знаєте, важливе те, що у кожному регіоні це по-своєму. Є свої нюанси, є свої питання, їх треба було рішати на ходу і негайно. Тому до питання реформи першого рівня у нас у районі, фактично ми почали працювати над цим питанням рівно рік тому назад. Можна навіть сказати, з вересня, жовтня минулого року, де ми почали вже це обговорення. А як це буде в районі? А що ми будемо робити із штатами? Що ми будемо робити з закладами? Яке це буде фінансування? З чого ми будемо жити? А чи ми взагалі вижиємо? Це було питання надзвичайно важливе і питання номер один перед Новим роком. При моменті, коли ми вже отримали контрольні цифри бюджету, ми зрозуміли, що правильно робимо то, що ми це питання до прийняття бюджету, до отримання контрольних цифр на Мукачівський район, спланували деякі свої дії і рухи, ну, щоб ми могли саме головне не тільки реформу проводити, а власне головне виконувати, надавати якісну медичну допомогу жителям району. Тому що я думаю, що жителів району, як ми реформуємося, стоп-кадри і стоп-моменти їх не цікавлять. Їх цікавить медична допомога і якісне надання її на першому рівні. Тому це було дуже серйозно. Ми в це повірили, що вона необхідна, ця реформа. І в районі в тому числі почали працювати. Розробили наказ, заходи відповідальних людей, відповідно, як і в центрі, так і на місцях у закладах охорони здоров'я. Ну і потихеньку ми його виконуємо. По мірі поступлення питань і проблем ми стараємося їх виконувати. Тому ми працюємо в цьому режимі, ми реформуємо наш Мукачівський район медицину. Ну, як на мене, головне було для мене зберегти мережу і зберегти кадри. Професійні кадри, які працюють в районі, які надають медичну допомогу. І щоб вони залишилися на робочих місцях, знаєте, ці моменти, людський фактор і напруга яка, і відповідальність, і скільки робити багато треба. У кожного свої можливості і свої побажання. Людина хоче, щоб це було швидко, щоб це було якісно і гарно оплачувалося. Так не буває. За один день це не робиться. Це треба час. Які зміни очікують сільську медицину найближчим часом? Ну, власне, у нас вони вже ці зміни прийшли з 1 січня 2018 року, тому що нам треба було привести мережу до певної норми, дивлячися на ту контрольну цифру, яку ми отримали з Києва на фінансування Мукачівського району медицини, зразу зрозуміли, що ті гроші, які прийшли до нас, вони не хватить нам на утримання закладів охорони здоров'я першого рівня на перші півроку. Та сума була замала. Порівняно з минулим роком вона була менша відсотків десь на 45-50. Уявіть собі, який це був шок для нас всіх. Треба було щось робити і негайно. І однозначно лікувати хворих і зберегти заклади. Ну, знаєте, це дуже по-соломоновому треба було вирішувати все. Значить, при обговоренні із сільськими і селищними радами, з головою ради адміністрації, депутатським корпусом, комісією медичною при районній раді,
було прийнято непросте рішення, рішення про призупинення діяльності останніх трьох дільничних лікарень, які є в районі, це Лучки, Ракошино і Чинодіїво, і переведення їх в роботу, в режим роботи амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це не просто по одному щелчку ти закриваєш лікарню, тут треба було привести в норму однозначно й штати. Штати лікарні – це одне, штати центру і штати амбулаторії – це зовсім інше. Значить, і знову ж, на мій розсуд, в першу чергу я дивилася так штати, щоб максимально зберегти людей на робочих місцях, медичний склад, лікарі і медсестри, щоб мінімальна кількість людей попала на біржу. Знаєте, я думаю, що для кожного керівника момент скорочення і закриття – це не то, що непопулярно, це по-живому ріже. Тим більше, коли ти працюєш з цим корективом не один рік, бачиш, що от-от уже потихеньку і ситуація зовсім інша. І медикаменти, і дезінфекція в тебе є, і харчування, і люди, головне, в лікарнях лежать, дітки лежать, пенсіонери оздоровлюються. І тут треба приймати рішення перейти перед людьми і сказати, що все, завтра це буде тільки ліжковий фонд, це буде тільки денні стаціонари в лікарнях. Тобто люди будуть лікуватися днем, їм надаються маніпуляції, медична допомога, харчування вже не буде, і люди йдуть додому спати. Ну, не кожний, я скажу вам так, як є, не кожний хворий це прийняв так, як ми це хотіли, тому що я зараз нічого нового не скажу, якщо я скажу, що дехто із хворих, харчуючися в лікарні, він реально харчувався, нормально харчувався. Все-таки соціальний захист цих людей, їхні можливості, ну, інші. Тому треба думати і за такі заклади охорони здоров'я, що і хворі пенсійного віку, похилого віку, скажімо так, меншого достатку, все-таки вони теж мають право оздоровитися і лікуватися, і їм має надаватися відповідна медична допомога. Ну, це реформа не передбачає. Дільничних лікарень в наказах мозовських вже декілька років нема. Ми як могли, і завдячуючи району, знову ж мудрої політики, і мудрої тактики, і поведінки, і депутатського корпуса, і керівництва району, як голови ради, адміністрації, ці лікарні жили. І прийшов час, коли прийшов вже це вже назвати історією. Хоча в районі свій час функціонувало 8 лікарень, коли створювалася мережа ще в ті часи, коли ми були у Радянському Союзі. Ну, питання доступності до хворого в кожному населеному пункті, воно максимально дотримувалося. І однозначно населені пункти, де населення було 5 тисяч і вище, не тільки були лікарні, були і роддома. Свій час, але зараз ці питання рішати, це вже по стандартам надання медичної допомоги, це вже так не можна. А яка доля сільських лікарень на сьогодні? Доля наших лікарень. Ну, прийнято було рішення, і спершу попереджені всі працівники, які йшли на скорочення, з обговорення на профспілкових зборах, як положено по закону, звільнення людей йшло по 40-й статті, за згодою сторін, з повною виплатою. Ну, медик же не винуватий, що прийшов той час, що навіть і медики попали, на жаль, під скорочення. Це нереально було скоротити так, щоб ні один медичний працівник не попав на біржу. Але за 2 місяці вони мали можливість переглянути свої можливості в плані, куди вони підуть працювати, де трудовлаштуються, чи на території області, району, чи в іншому районі, чи в місті попадуть на роботу, чи поїдуть за кордон. Прийняли для себе рішення. Знаєте, можливо, це на камеру і не можна говорити, але звільнення, як на мене, було дуже емоційне, особливо медичних працівників, професіоналів, які мають уже вищу категорію, більше 20-25 років стажу, їм трошки залишилося до пенсії, можливо, комусь. І тут приходиться звільняти людину. Тому звільняти треба було дуже достойно, пристойно, кожній людині подякувати і попрощатися. Були і сльози. Да. Як і з мого боку, так і з боку працівників. Кожен уходив із словами: «Вікторія Юрійовна, придумайте щось для нас ще, ми хочемо повернутися до вас на роботу». Ну, придумати це важкувато, хіба що на вільні місця повернути попередніх працівників, так. Але щось інше придумати важко. Обговорювалося питання, і ми їздили у відрядження питання створення хоспісів на території району, в закладах, де вивільняються приміщення, все-таки стандартні лікарні Лучки, Ракошино,
вони побудовані були по тим нормативам, які були необхідні для дільничної лікарні в попередні часи. Все-таки другий, третій поверх або половина другого і третій поверх все впирається в дороговизну енергоносію. Треба придумати, що в цих приміщеннях буде. Рекомендовано було розглянути питання відкриття хоспісів територіального центру. Це питання знову ж обговорювалося як і в Лучках, так і в Ракошині, так і в Чинодієві, на виконкомах, на сесіях сільської ради, де були запрошені і ми, і розказували про цю проблему. Проблема хоспісна, вона є, і її треба вирішувати. І ці приміщення були би гідні для того, щоб розмістити хворих, а медики на першому поверсі, амбулаторія, лабораторія, рентген, ультразвук, кардіограма, фізкабінет. Це все прекрасно надавалося би допомога. Але громада приймає рішення, що робити з приміщеннями. Тому у кожному випадку прийнято було своє рішення. Я вважаю, кожна громада приймає те рішення, яке вважає за потрібним, і з ним треба рахуватися. В Лучках прийняли рішення про відкриття територіального центру. Я думаю, що це питання буде мати право на життя і воно буде вирішуватися. В Ракошині прийняли рішення не відкривати ні територіальний центр, ні хоспіс. Ну, можливо, вони теж по-своєму праві, тому що на території Ракошинської сільської ради знаходиться лікарня Червоного Хреста, яка виконує цю функцію, і вона є районна лікарня. Таких лікарень на території України залишилося всього тільки 4. І ви знаєте, то, що вона збережена і функціонує, так, там тільки 20 ліжок, але вона має велике, знаєте, таке потужне значення, тому що в нас є люди для цієї лікарні на ці ліжка. Тому, можливо, все-таки функція хоспісна, як в цій структурі, частково хоспісна, і функція хоспісна, і ще через трошки через дорогу і дільнична лікарня, може вони для себе прийняли правильне рішення. Можливо, кабінети, вільні приміщення, вони будуть здавати в оренду під інші медичні якісь послуги. Це їхнє право. Головне, щоб там хтось прийшов, це приміщення зайняв, і для нас важливо відшкодування енергоносіїв. Ну, я говорю то, що я насправді, це зараз дуже болюча тема, фінансування непросте, і суми ростуть. Буквально вчора, позавчора я підписувала договір на підняття ціни газу. Значить, ліміти вже будуть інші у цій половині опалювального сезону. Знову ж, може буде і холодно, не знаю, все може бути. І продовжимо в цьому контексті. Розкажіть про фінансування галузі. Ну, я вже вам сказала, який був початок, шок. Тому що фінансування на 50% – це жахливо. Це практично нічого. Тому що це скільки ж треба тоді скоротити і звільнити. Абсурд. Ми, з одної сторони, маємо інформацію, що ми маємо зберегти кадри. Максимально зберегти кадри, зберегти мережу. Наша мережа сама більша в області, у нас 70 закладів. Яким чином закривати заклади охорони здоров'я в районі? І яке ми маємо право це робити без того, щоб не обговорити дане питання з громадою, з сільською радою, із владою району, з депутатами? Хто дозволить сьогодні закрити один із медичних закладів? Або зробити там тільки чергування, а в нечергуючий період що там буде? Як буде ця будівля стояти і що з нею буде? Оце один із тих моментів і нюансів реформи, де ФАПи, власне, нам рекомендують зробити пунктами здоров'я. Я на сьогодні не готова це питання закрити в районі само. І сама не приймаю це рішення. Це питання іще на часі в обговоренні з владою району, з депутатами і однозначно із сільськими селищними радами. Так, є ФАПи на 200 людей, є ФАПи на 300 людей, але як вони далеко від основного закладу охорони здоров'я? Знову ж, я повертаюся до системи охорони здоров'я Радянського Союзу, між закладами 3 кілометри. А дороги які? А транспорт чи є забезпечення? Ви розумієте, на сьогодні, спілкуючись із фахівцями Департаменту охорони здоров'я області, мені один з керівників каже: Вікторія Юрійовна, ви розумієте, у нас в області свої питання, а є області, де говорять, що пропонують, запрошують на роботу лікарів, дають житло, 20 тисяч зарплату і мобільність по селам їздити. Нема кадрів,
не витримали цієї ситуації. І все-таки скільки ще чекати підйом заробітної плати і гідну оплату праці медика? Я, наприклад, працюючи 30 років, це 30 років чекаю. Але моя закалка стара, знаєте, та радянська ще. А молоді кадри приходять, вони чекати не хочуть і не будуть. Їм краще поїхати за кордон, поїхати за іншим фінансуванням. Тому початок фінансування був дуже важкий. Треба чітко було прорахувати кошти в першу чергу на заробітну плату. Але це не тільки заробітна плата. Заклад треба утримувати. Заклад треба забезпечити всім необхідним, то, що положено на першому рівні по національному переліку медикаментів і по стандартам надання медичної допомоги. Ну тут, слава Богу, знаєте, такі, можливо, економічні здібності, які привиті у мене від мого батька, то забезпеченість моїх закладів медикаментами, дезасобами, перев'язкою, реактивами для лабораторій в 17-му році під кінець все-таки закуплено було, що ми були забезпечені півроку. Тому я могла думати тільки про зарплату. Але, знаєте, так, ми мали зарплату всі ці місяці. Дехто з районів її вже не мав, не знаю, з якого місяця, там, травня, червня, це я не знаю. Я тільки знаю, що галузь області недофінансована, серйозна сума, але це інформацію подасть директор департаменту охорони здоров'я області. Але всі надбавки, які були, це і стимулюючі види 30% за складність і напруженість у роботі, і преміювання закладів охорони здоров'я на День медичного працівника, ми про це цього року все забули. Тільки основні виплати. Тому треба було знаходити виход з положення. Район на День медичного працівника допоміг нам і 1 900 000 фінансував нам на зарплату, якої нам не хватало. Так. А далі, як це буде, ми що постійно будемо в районі кошти просити? Тут позитив у реформі. Розумний лікар, професійний лікар, авторитетний лікар на себе заробить. Так. Це так. Це так, значить, ми з 1 квітня, як і вся Україна, почали декларуватися. Декларування – це є кошти. Чим більше декларацій, тим більше коштів. Ну, коли перший раз перезвонили з Києва і сказали, що ви в десятці кращих центрів України по декларуванню, я здивувалася, чому. Ну, на мій погляд, це було мало, ще тільки 10 тисяч декларацій перші тижні квітня. А це вже, дивіться, в першій десятці. Тоді, а інші як? Ще не включилися чи не почали? Ну, це мене здивувало. Ну, ми так і тримаємо ці темпи, одні із кращих в області, то однозначно. На сьогодні ми маємо 53 тисячі населення, декларованих у районі, у лікарів. Мала чи велика ця цифра, на зарплату достатньо. Але медицина – це не тільки зарплата. Хотілося б щось і придбати, хотілося б і відремонтувати. Ну, медик має працювати в гідних умовах. Має бути тепло, має бути машина, яка тебе може повезти до хворого на огляд. Санітарна машина, яка може хворого відвезти в лікарню. Ну, це все має бути. Має бути відповідна апаратура, кардіограф, глюкометр. Однозначно, ми живемо у 21 столітті. Ми не маємо сьогодні говорити про те, що нічого нема і як нам працювати. Цього бути не може. Ми маємо бути забезпечені відповідно і до табелю оснащення, і по стандартам, які ми маємо надавати. Лікар має думати тільки про здоров'я хворого. А як це все придбати, це не його тема, однозначно. Тому на зарплату ми вже заробили. Много чи мало, в області це один із кращих показників, це дійсно. Але для того, щоб мережа була спроможна, таке гарне слово, спроможна мережа, то я вважаю, що декларованих має бути більше 60% населення. Тепер у мене питання. А скільки по факту проживає населення в районі? 100 тисяч. Цю цифру, яку нам подали, 100 970, по-моєму, жителів Мукачівського району, така приблизно плюс-мінус цифра, скільки насправді проживає в районі? Скільки емігрує в інші райони? Скільки за кордоном на заробітках? Ну, це питання велике. Скільки продекларовано в інших районах, в інших містах? Це право кожного. Це теж треба враховувати. А скільки взагалі ще не декларується?
І кажуть, а що нам декларуватися, куди спішити? Мене і так мають обслужити і лікувати. В цьому є сенс. Я кажу, треба думати за лікаря, бо це його зарплата. Це реально його зарплата. Може, нагадайте, що як укласти угоду з сільським сімейним лікарем? Хто ще це не зробив? Хто це не зробив, однозначно, я би казала, що це треба зробити, тому що все рівно до лікаря треба звертатися по різним причинам. І довідку, і вакцинація дітей, і відкриття лікарняного листа, інші моменти. Просто поміряти тиск, поміряти цукор крові, прийти до лікаря. Просто на профілактичну розмову. Це теж дуже важливо. Добре би було, щоб ми займалися профілактикою. Це в ідеалі, так. Але все рівно нам приходиться і лікувати, і спасати від смерті. Хворий приходить до лікаря в амбулаторію, якщо вважає, що він довіряє цьому лікарю і хоче у нього бути на декларації. Приходить до лікаря і каже, я хочу у вас підписати договір, наміри на обслуговування. І все. Сідає до лікаря за стіл, лікар бере дані відповідні, документи всі розпечатані, реклама є у всіх закладах охорони здоров'я, про це дуже багато говорили. Ведеться предметна розмова, беруться відповідні дані, фіксується на мобільний зв'язок, і вже клієнту приходить на мобілку інформація, що да, ви вже є в національній агенції, ви вже є Хелсі, і ви вже є потенційний клієнт у того лікаря. Відповідно до вікової категорії, це і від 0 до 5 років, і далі до 18 років, і далі до 45, і далі до 65 і вище, це інша оплата. Ну, я вважаю, що це правильно, тому що дітки – це є особливе, особливий дар, і за цим особливим даром треба дуже споглядати. Людей похилого віку треба берегти, шанувати, любити і поважати за те, що вони своє життя віддали і пропрацювали. Тому тут якраз фінансова сторона сама краща. Тому я закликаю людей, хто ще не задекларований і не прийшов, не визначився, скоріше визначитися і прийти до лікаря, заключити декларацію, договір на наміри, співдружність, співпрацю на лікування, на обстеження і ведення хворого. Це треба зробити. Так у всій Європі, так буде і у нас, так у нас вже і йде питання. Це треба робити. До кого – це не принципово. Людина має право йти, до кого вважає за потрібне, кому довіряє, кому вірить. Отут це є великий позитив у реформі, що на кінець-то лікарі, які все життя пропрацювали, надавали якісну медичну допомогу, обслуговували декілька сіл, не досипали, відпуска практично не мали. Вони мають право отримати ту зарплату, яка декларується сьогодні, що вона буде 12-13 тисяч. Так, з 1 жовтня в мене буде 11 лікарів з такою заробітною платою, які набрали біля 2 тисяч хворих уже до себе на декларацію. Так, такі лікарі у мене є і будуть. І я дуже горжуся тим, що у нас такі лікарі є. Так, вони самі, навірно, не думали, що вони такі мають великий авторитет. Можливо, і більше би набрали на декларацію, але тільки 2 тисячі до лікаря. Все, що вище, це треба дозвіл до педіатра 900. Це дуже відповідально. Я думаю, що педіатру з 900 діточками справитися – це теж дуже серйозно. От така ситуація. Декларуються. Ви почули, 53 тисячі продекларованих хворих, 11 кращих лікарів в районі, які фактично принесли мільйони. А до якого терміну? Є якесь обмеження по часу? До нового року. До нового року декларування не зупиняється з 1 жовтня, не дивлячись на те, що фінансування буде у нас уже і договір з Національною агенцією здоров'я підписаний у нас, і ми будемо вже в інших стосунках зараз. Ми будемо працювати вже напряму з Києвом, фінансувати напряму з Києвом, але й контроль за нами буде. Є, наприклад, такі нюанси, мені телефонують з Єхелса, наш куратор, що Вікторія Юріна, будь ласка, зверніть увагу, з вас знято там декілька сот декларацій. А причина, вони перейшли в інший район? Ні, вони отримали свій вік, 18 років, і перейшли в іншу категорію. Це треба переписати документи. Але це кошти, то треба це негайно робити. Або
приходить інформація з Ехелса. Вікторія Юріївна, я ваш куратор, да? Будь ласка, подивіться за такими-то лікарями, і списком на Viber мені дають. У них на одній мобільній зв'язі по декілька людей. Ну, про це треба говорити. Ви розумієте, не всі мають мобільний зв'язок. Можливо, в сім'ї один-дві мобілки. І це декларується на цю одну-дві мобілки. Тепер у нас є немале ромське населення в районі, декілька населених пунктів. Там може бути на сім'ю взагалі один мобільний зв'язок і може бути по 5, по 7 діток. Ну, це треба Києву пояснювати, що є свої нюанси в районі, на це треба врахувати і не вважати це якесь відсторонення від норми, а це є правда життя, і з нею треба рахуватися. Ну, так є. Ну, на один мобільний зв'язок декілька реагують. Ну, їх небагато, цих випадків, але вони є, і з нас можуть зняти ці декларації, а це кошти. А ми будемо боротися за свої права. Ну, значно, будемо доказувати. Або вихід який, ми пошуткували зі мною, каже, Вікторіївна, може, дай мені мобілки купити? Ну, на це ми не профінансовані, звісно, що ми це не зможемо зробити, бо це немало. Ну, така ситуація. Тому з 1 жовтня у нас інше фінансування. До 1 жовтня це була субвенція на друге півріччя. Я вам скажу, навіть при тій оптимізації, яка проведена в районі, нам на зарплату 600 тисяч не вистачає. І оптимізована немала кількість ставок. Знаєте, я задам питання як керівник, як не одним роком керівництва вже. А скільки скоротити? І під що скорочувати? А скільки залишиться працювати? А поняття «людський фактор», а функціональні обов'язки? Медсестра може виконати функцію медсестри, фельдшер, акушерка. Це інші функції. Завідуючий ФАПом – це інші функції. Ну, тепер як виходити з цього? Що? В мережі не треба тих лікарів, які зараз є і гідно працюють, ті ж акушер-гінекологи, ті ж рентгенологи, ті стоматологи, які залишилися у великих селах і надають безкоштовну медичну допомогу. Це ж теж свій час було скорочено, ця процедура в районі була проведена. Залишилися тільки декілька стоматологів у районі. Вони потрібні. Так, можливо, хай відкривають частні кабінети. Але в державну структурі треба було залишити і те, що має обслуговувати пільгову категорію населення, і те, що має обслуговувати соціальну напругу знімати. Ну, це, знаєте, багато питань. У мене на це своя думка є. Я вважаю, що стоматолог в державній установі мав би працювати. І коло нього, будь ласка, відкривайте свої власні кабінети і виконуйте те, що ви вважаєте за потрібне, маючи ліцензію. А хто буде бідного обслуговувати? А пільгову категорію? Цей кабінет хоче обслужити, хоче ні. Це вже на розгляд того працівника, який є в цьому кабінеті стоматолог. А так у наших структурах вони мають пройти те, що положено отримати. Ну, питань багато. Тому просто так закривати і скорочувати, тому що підігнати мережу під цифру, по ту суму, яку дадуть, це не професійно. Цього робити не можна. Не можна. А щодо забезпечення сільських амбулаторій, чого вистачає, а чого насправді ні? Я скажу вам, певний період часу, років 10 тому назад, заклади охорони здоров'я області забезпечували табелями оснащення великими і малими, це на ФАПи і амбулаторії, то в той час для нас прийшла певна кількість апаратури в район, яка працює по сьогоднішній день. Ми проводимо метеорологічні заміри щорічно. Ми маємо ще старі радянські апарати, які гідні і працюють, і їм, можливо, деяким і заміни нема. І це у нас ще залишилося. Знаєте, як в селі лікар, він дуже-дуже такий хазяйновитий і береже все, що він отримує. Оце, знаєте, це мені дуже подобається. Тому що, у нас санітарні машини нових практично нема. 2, 3, 4 – це за останні що 3 роки, 4 закуплені. А все інше машини – це 10, 15, 20, 25 років. Нам би негайно зразу 10 машин поміняти. Негайно. Тому що вони вже практично, мали би бути списані, але ходять, працюють. Ну, слава Богу, цих уже машин, як у мультфільмі «Маша і Медведі», у нас вже нема, це вже історія.
Але, на жаль, вони в нас теж були. Тому не вистачає санітарних машин. Однозначно не вистачає санітарних машин. Правда, треба поробити ще ремонтні роботи, не тільки поточні, а й капітальні. Є заклади, де рука просто не дійшла і фінансування було практично ніяке. Тому що ремонтувати великий заклад, капітальний ремонт, це починати треба десь 700 тисяч під мільйон, щоб привести заклад в норму. Але не дивлячись на те, із 70 закладів, ну половина закладів в пристойному стані за останні роки. Як могли, так нам допомагали в районі і керівництво, і депутати, і сільські ради. І сільські ради однозначно ремонтували свої заклади. І в результаті так непоганий вид, непогані заклади є, де, знаєте, не стидно прийти і показати, і щось розказати. Це є. А медикаменти? А ми забезпечені. Зараз буквально на прошлій неділі це ми по тендеру завезли те необхідно, що було по потребі закладів охорони здоров'я вже по національному переліку, що положено. Це завезено все. Цю неділю ми завозимо все необхідне по дезінфекції. Тут у цьому питанні в нас проблем не було. Більше проблеми стосуються програм. Розумієте, питання, яке стосується забезпечення онкологічних хворих, хіміотерапія, ну, це надзвичайно дороговартісно. А скільки для району фінансування, щоб 100% забезпечити хворих? Я вам не відповім на це запитання. Пільгова категорія населення, яка по постанові Кабінету міністрів забезпечувалася до 2018 року, скільки досить? Мільйон, два, три, щоб населення отримало все необхідно. Тому що те, що йде по доступним лікам, це одна тема. А те, що йшло по постанові Кабінету міністрів і забезпечення всім необхідним інвалідів першої і другої групи, там список препаратів розширений. Звісно, у людей негодування і недовольство в плані цього року ми це не змогли зробити. Тільки доступні ліки, інсулін, трошки хіміотерапії, онкологія. Нефрологічні хворі повністю забезпечені медикаментами по програмі. Але це дуже соціально важко. Це дуже великі суми. Я тільки для себе прорахунок робила для району, яку суму достатню, то я навіть і зараз на камеру вам не озвучу цю цифру, вона дуже велика. Лікувати хворого – це дуже дороговартісно. Тому реформа першого рівня, яка розпочалася і продовжується, якщо вона буде правильно працювати і правильно буде все забезпечено, то це 80% України майже, перший рівень. Але на цьому першому рівні треба максимально все зробити для того, щоб дороговартісніші лікування третього, четвертого рівня якнайменше. А це значить виявляти хворих треба завчасно і на ранній стадії лічити легше, чим вже констатувати факти і тільки спасати. На наркотики у нас, в принципі, забезпеченість фінансування було 100%. Люди отримували таблетовані і ампульні препарати і отримують. Але все рівно я більше всього переживаю за онкохворих. Там лікування набагато дорожче і хіміотерапія дуже дорога. Ми цього року змогли тільки допомогти, на 400 тисяч, на півмільйона – це дуже мало. Це дуже мало. Але все-таки хоча б щось зробили. Тому програми. От якби було фінансування програм через державу і 100% забезпечення, навіть той же інсулін. Забезпечення інсуліном на район з Києва нам сума прийшла тільки на 50%. Все інше треба було шукати в районному бюджеті. Слава Богу, що із медичної субвенції ми змогли виділити 800 тисяч на інсулін. І ми до Нового року забезпечимо хворим інсуліном. А як буде на слідуючий рік? Якщо на слідуючий рік реформа піде далі і фінансування буде тільки по зеленому списку, червоний список, тобто всі жителі району, які є, вони не будуть вже фінансуватися, і фінансування не буде передбачено у нашому бюджеті. Тому ці кошти, які прийдуть, вони будуть тільки на заробітну плату. А програми? Можливість району певна є, але вона обмежена.
не все у нас є із, як то кажуть, із доходами. Все-таки є і недофінансування певні. Тому та й не можуть всі кошти дати на медицину, тому що район – це не тільки медицина, а це і інші, інші галузі народного господарства, і розвивати щось, і будувати, очевидно, ремонтувати. Тому все казати, що дайте все в медицину, ну, так би хотілося би сказати. А програма «Доступні ліки» як реалізується в нас на Мукачівщині? Ну, я скажу вам, що вона фінансується у нас, в принципі, гідно. Це питання у мене на контролі. Воно є дуже серйозне, тому що це є державна програма. Сума немала. Ми один із кращих районів того року, ми виконали свої 100%. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди беруть медикаменти, в них нуждаються. Значить, цю диспансерну групу треба обов'язково обслуговувати кардіологічних хворих. А вона в нас не маленька, більше 20 тисяч людей. Але препарати беруть 15 тисяч цього року. Ну, препарати мають бути гідні, якісні, однозначно. І аптеки мають бути повністю забезпечені. Тоді буде це нормально реалізовуватися. Ми реалізовані станом, ну, я звіт робила просто на колегії, тому станом на 20 вересня у нас виконання програми на 78%. Це 15,5 тисяч населення і 57 тисяч рецептів, виписаних в районі. Отоварених тільки 32 тисячі. Чому? Частина людей з рецептом в аптеку не дійшла. Чому? Ну, по-перше, не всі препарати є. По-друге, не всі хочуть іти. Отримав рецепт, в аптеку не дійшов. І таке є, без сумніву. А по-третє, хворий каже, я пільговий, мені по постанові, і я хочу тільки це. Бо мені це не треба, це його право. Ну, заставити хворого не можна виписати рецепт. Тільки той, хто вважає за потрібним, і кому це приносить якість. Тому ми його виконуємо, державну програму. Я думаю, до кінця року ми її виконуємо на 100%. Головне не тільки 100% виконання, а щоб це було якісно для людей. Принесло користь, було менше інфарктів, менше інсультів, менше кризів гіпертонічних. Розумієте, власне, для цього ця програма і розвита. Але знову ж, як лікар, як фахівець гастроентерологічного профілю, то я говорю, що у нас є не тільки кардіологічна група, да, вона сама виш, але у нас є неврологічна група, ендокринна, так, частково йде забезпечення препаратів і ендокринної патології, пульмонологічна. А де ж гастроентерологічні препарати? Вони теж мають бути в цьому переліку і на них теж має бути фінансування. Ну, я зараз новину не скажу, що кожний другий, третій має проблеми з гастроентерологічною патологією. Як не шлунок, то жовч, як не жовч, то печінка може бути хвора. Чому цього немає ще забезпечення? Ну і маса других захворювань, які теж мають бути передбачені у державній програмі «Доступні ліки» і розширений список як захворювань, яким треба надавати допомогу, так і препаратів. Це, на мою думку, це би було ще якісніше і ефективніше реалізована ця програма, я так думаю. А щодо надання сільським жителям вторинної медичної допомоги, ну, мова йде про центральну районну лікарню, адже раніше виникало питання фінансування. Чи вирішена ситуація цього року? Я скажу так. Фінансування другого рівня на сьогоднішній день є більше, ніж достатнє. Якщо в попередні роки нам говорили, що мало, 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 дайте більше грошей, тому що цього не хватить до кінця року, то цього року 60 мільйонів на ЦРЛ. І 13 мільйонів на район, я особисто, будучи в Києві на відповідних нарадах, як і в МОЗі, так і на зустрічі президента України по реформі першого рівня, зверталася в департамент фінансів Міністерства охорони здоров'я і запитала, а хто ж цю постанову придумав 40 на 60? 40 району, 40 районам, 40 первинці і 62-му рівню. Чого ви не зробили постанову 50 на 50? Можливо, 55 на 45? Ну, хоча б 45 на 55, може, це демагогія. Але якщо ми говоримо за реформу першого рівня і кажемо, що перший рівень – це є 70-80% медичної допомоги на першому рівні самої дешевої, то чому ви
вектор скинули на дорожчу допомогу, не врахувавши проблему у мережах. Звідти ж в році ми здаємо, ми показуємо все, що не тільки ми, а вся Україна, статистична інформація вся. Чи співпрацювали фінансісти із медиками, статистиками, дивилися ситуацію, яка є по Україні, і яку постанову пустити в ход? Ну от хто це зробив? 60 мільйонів – це достатньо чимало, я вам не відповім, тому що інформації з боку ЦРЛ про фінансування, достатності і скільки проліковано, і як. Знаєте, не хотіло би на камеру, як то кажуть, говорити те, що ми знаємо, з чим ми жиємо, над чим ми працюємо кожний день. І говорить так, це факти упрама річ. Коли є факт звернення письмове, це розглядається, а скарги усні не розглядаються. То для чого я про це буду говорити? Ні, проблеми не зняті, фінансування достатнє. А мене цікавить, і не тільки мене, а всіх, якість надання медичної допомоги. Яка вона, достатня чи ні? Це вже реформа другого рівня, вона буде пізніше. Центральних районних лікарень в нас в області, мені здається, їх 5. Їхня доля яка буде? Ологів, спеціалістів вузького профілю, лікар сімейний на своїй дільниці. Якщо є він професіонал, він своїх хворих буде віддавати в інші спеціальності на огляд, на лікування, консультування має надавати то, що положено по стандартам допомоги медичної. Але запитайте мене, а куди краще вже йти, якщо вже ситуація виникла консультації спеціаліста? Ну, очевидно, будуть хотіти йти на третій рівень. Так? До професорсько-викладацького складу? Ну, менталітет. Ну, я був у професора на консультації. Знаєте, тут теж будуть свої нюанси і перегиби, обов'язково будуть. Але я не переживаю на цей момент по одній причині. Кожний хворий давно вже знає, в якого лікаря він спостерігається, якому лікарю він довіряє і який лікар йому допоміг. Тому будуть питання, але, надіюся, менше. Але вони будуть. Тому, як то кажуть, лікар на селі, а навіть фельдшер у селі. У нас заклади охорони здоров'я ФАПІ 44 ФАПа. Є такі фельдшера, які любому лікарю є в допомогу і в авторитеті, в допомозі, в лікуванні хворого у себе в селі. Розумієте, то треба, про це треба говорити, і це честь і хвала таким спеціалістам. Вони є. Ну, побачимо, як піде далі реформа. Нам головне перший рівень реформу привести до норми, як то кажуть, пережити це все, людей не розтіряти і гідну зарплату платити. Що ж, хочеться побажати вам успіху, нехай зміни дійсно будуть якісні. Дякую вам за розмову, а вам, телеглядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Громадський контроль», побачимося в наступних ефірах.